Доброго дня. Наша розмова стосується шкільного харчування. Будь ласка, скажіть, а з яких продуктів складати це нове меню? Нове меню, в принципі, складатиметься з тих самих харчових продуктів, які використовувались до того, як були затверджені нові норми харчування, тому що той набір харчових продуктів, який наразі може використовуватись для організації харчування дітей в закладах освіти, він в переважній більшості відповідає і тому набору, який був. Що сюди входить? Це зернові, злакові і бобові крупи або бобові. Це картопля, це фрукти, це різноманітні овочі, це м'ясо птиці, це червоне м'ясо, таке як свинина, телятина, рослинні олії або вершкове масло, сіль, цукор. Єдине, що сіль та цукор наразі в значно меншій кількості, ніж це пропонувалось старими нормами харчування. Крім того, набір харчових продуктів включає в себе молоко і молочні продукти, які також потрібні дітям для розвитку організму. Тому меню по великому рахунку більше буде стосуватись креативу, напевно, кухарів і готовності їх готувати нові страви. Тому що можна, наприклад, з м'яса готувати тільки котлети, а можна з того ж самого м'яса готувати зовсім різні страви – болоньєзе, бістроганов, гуляш і так далі. В порівнянні з минулими нормами харчування відсутні в повному обсязі кондитерські вироби, відсутні ковбасні вироби, сосиски, відсутні м'ясні рибні консерви, що покликано для все ж таки профілактики виникнення неінфекційних захворювань, тому що ці харчові продукти пов'язують з надмірною кількістю солі і цукру в них. Крім того, в наборі харчових продуктів, який наразі пропонується дітям для організації харчування, значною мірою зменшена кількість солі, зменшена кількість цукру, що знову ж таки покликано на профілактику неінфекційних захворювань, і ці норми встановлені відповідно до тих рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, які вона надає для запровадження здорового харчування. На рахунок вартості харчування, в принципі, ми як Міністерство охорони здоров'я не можемо коментувати це питання, тому що вартість харчування залежить від, власне, того меню, яке буде складене. Тому що, якщо ми беремо норми харчування передбачають, наприклад, таку групу харчових продуктів, як крупи і бобові. От в залежності від того, які страви з круп і бобових увійдуть в меню, від цього і буде залежати ціна. Тобто, якщо будуть використовувати, наприклад, рис, гречку, це одна вартість. Якщо будуть використовувати пшеничну ясну кашу, це зовсім інша ціна. Звісно, що вартість, скоріше за все, коливається в залежності від того чи іншого регіону, в залежності, знову ж таки, від тих чи інших страв, які увійшли в меню. Загалом середня вартість набору харчових продуктів в порівнянні з минулим набором харчових продуктів, вона не відрізняється по вартості. Єдине, ми маємо, знову ж таки, розуміти питання інфляції, які відбуваються, і загалом здорожчання цін на харчові продукти. Старі норми, називаємо їх так, були затверджені ще у 2004-му, якщо я не помиляюсь, році. За цей час значною мірою змінилась і структура харчування, і змінилась поведінка дітей в тому числі. Змінилась дуже сильно фізична активність. І, відповідно, якщо діти раніше проводили більше часу, займаючись руховими іграми або якимись видами спорту, але в переважній більшості це були, напевно, рухові ігри, і вони більше рухались, менше сиділи. Наразі діти
На превеликий жаль, значно менше уваги приділяють фізичній активності. Вони більше проводять часу за гаджетами, за комп'ютерами, телефонами. І, відповідно, і кількість енергії, яку вони споживають, зменшилась. Тому що людині, яка активно займається спортом або взагалі веде активний, має фізичну активність високу, звісно, що їй енергії для задоволення потреб організму потрібно більше. Ну і крім того, Міністерство охорони здоров'я України ще в 2017 році переглянуло норми фізіологічних потреб населення в енергії мікро- і макроелементах і знову ж таки ці фізіологічні норми, ці потреби також були зменшені, знову ж таки, в зв'язку зі зниженням значним фізичної активності загалом населення України. Відповідно, варто було і потрібно було вносити зміни до норм харчування. І, як я вже сказала, ця реформа покликана на набуття нашими маленькими українцями, на набуття дітьми навиків здорового харчування для того, щоб ці навики вони з собою несли в доросле життя і цим самим зменшити той рівень неінфекційної захворюваності, який є в країні, що пов'язано з таким із факторів ризику для розвитку неінфекційних захворювань, як нездорове харчування. Хочу наголосити на відмінності норм харчування і меню, тому що норми харчування, вони обов'язкові от в такому вигляді, в якому вони затверджені постановою Кабінету міністрів 305 від 24 березня 2021 року, вони діють на всій території країни і є обов'язковими для виконання. Стосовно меню, тобто того набору страв, який пропонується дітям для харчування в закладах освіти, меню може бути різним. Зазначена реформа харчування, вона поширюється не тільки на школи, не тільки на заклади загальної середньої освіти, вона поширюється загалом на всі дитячі організовані колективи. Норми харчування встановлені для дітей віком від 0 до 18 років. Порядок організації харчування також стосується і закладів дошкільної освіти, тобто дитячих садочків. Ці документи стосуються також закладів оздоровлення і відпочинку, де відпочивають діти і оздоровлюються. Тому ця реформа комплексна, вона стосується всіх, ще раз повторюсь, дитячих організованих колективів, тому ми віримо в її успіх. Адже дитина, яка пішла в дитячий садочок і набула там навичок здорового харчування, вона вже в школу прийшла із сформованими такими навичками і вона буде дуже добре сприймати те, що їй буде пропонуватись в школі. Єдине, що варто зауважити, що до цієї реформи мають долучитися і батьки. Тому що якщо батьки не будуть хоча б потрішечку, понебагато змінювати свої харчові звички вдома, то реформі в школі або в садочку, ну, звісно, що буде йти складніше. Тому що якщо дитині будуть, наприклад, вдома дозволяти досолювати їжу, то, звісно, що в школі вона або в садочку буде казати, воно не солене, не смачне, я такого їсти не буду. Тобто кожному з нас потрібно зрозуміти, кожному з батьків і взагалі з тих людей, в яких є діти, онуки, племінники, племінниці, варто зрозуміти, що ми кожен відповідаємо за їх здоров'я і за своє здоров'я, в першу чергу, кожен з нас. Тому варто долучатись до цієї реформи і починати і в тому числі змінювати харчування вдома. Дякую.